Партнер показу програми – торгова марка «Сінгента». «Сінгента» – початок росту. Середні ціни реалізації продукції сільського господарства у січні 2017 року, за даними Головного управління статистики у Черкаській області, були такими. Зернові та зернобобові культури – 4 тисячі гривень за тонну, насіння олійних культур – 8,6 тисяч гривень за тонну, цукровий фабричний буряк – 653 гривні за тонну, картопля – 3 тисячі гривень за тонну, молоко – майже 8 тисяч за тонну. За тисячу яєць давали 964 гривні. Пшениця, соняшник, кукурудза, соя та рапс, за прогнозами аналітиків, будуть найбільш популярними культурами в сезоні 2017 року. Згідно з прогнозами, урожай озимих може досягти 29 мільйонів тонн, оскільки зараз у низці регіонів, зокрема й на Черкащині, зафіксовано середньостатистичну загибель озимих посівів, очікується, що виробничі площі під популярними в Україні сільгоспкультурами залишаться на рівні сезону 2016. Найбільш рентабельними сільгоспкультурами в Україні за показниками 2016 року визнані рис і гречка. До рентабельних культур також відносять горох, жито та овес. Найменш вигідними культурами експерти одноголосно визнали кукурудзу, просо і сорго. Загальна річна рентабельність зернових склала близько 43%, а рентабельність у рослинництві була на рівні 49%, що на 1,7% нижче показника 2015 року. Подорожчання цьогорічної посівної кампанії неминуче, в середньому на 5-10%, упевнені експерти, через зростання курсу долару та знецінення гривні. Посівний матеріал та добрива від іноземних компаній, які встановлюють ціну в залежності від курсу американської валюти, подорожчає суттєво. Утім, високий відсоток на ринку посівного матеріалу вітчизняного виробництва вдарить по кишенях аграріїв і ціна на паливо. Цьогоріч диспаливо майже на третину дорожче. Великотоварні ферми наростили обсяги виробництва молока, а в сегменті приватників цей же показник скоротився. У січні на великотоварних фермах було вироблено 214,5 тисяч тонн молока, що на 4,2% більше, ніж у січні 2016 року. Господарства населення демонструють негативну тенденцію – 362,5 тисячі тонн, що на 2,6% нижче відповідного періоду 2016 року. У січні цього року на Черкащині вироблено 37,2 тисячі тонн молока. Це на 1,5% менше минулорічних показників. Партнер показу програми – торгова марка «Сінгента». «Сінгента» – початок росту.